В оселі знаходилися четверо малолітніх дітей віком від 2 до 14 років та їхня 55-річна бабця. Дворічний хлопчик зненацька розплакався, бо йому стало погано. Цим фактично малюк врятував своїх рідних. Каретою швидкої допомоги всіх шпиталізували до лікарні. Їм дали кисневу терапію. І стан дітей на ранок, на момент того, як я їх дивилася уже в реанімаційному відділенні, взагалі не викликав тривоги, скажімо так. Дітки були переведені до нас, зроблені електрокардіограми, оглянуті ще раз через годину. Живуть вони недалеко, ми їх відпустили додому. В реанімації досі знаходиться 12-річна дівчинка. Тим часом газовики, які виїхали на місце виклику, уже з'ясували орієнтовну причину отруєння. Можливо, ймовірною причиною могла стати розгерметизація газоходу, який з'єднує газовий котел із димоходом. Так, як повідомив нам дідусь пострадалих внуків, що граючись діти могли зрушити даний газохід із місця і таким чином неповне потрапляння продуктів згоряння димохід могло бути однією з причин отруєння даних мешканців даного будинку.